Сильні опади не оминули і Виноградівщину. Рівень води у річці Боржава, за словами місцевих жителів, піднявся на декілька метрів і сягнув позначки 3,10. Водойма вже практично виходила з берегів, і будівля колишнього водяного млину була залита водою. Ще трохи, кажуть селяни, і повторився б весняний сценарій. А тоді місцева річка накоїла багато лиха. Наскільки саме піднялася вода, можна зрозуміти і по пластикових пляшках та іншому непотребові, який принесла з собою річка. Хоча для селян підйом рівня води та кількість сміття не дивина. Запевняють, що восени та щовесни таке відбувається постійно. Пластикові пляшки в такі періоди мало не обов'язковий елемент річки. Отак, по цей фундамент було. Так, часто, як дожди швакнуть, так читало. А сміття дуже много вам сюди несе? Цих бурбуль пластмасових, не знав, що там мадяри чинять, куди у дуба ставуть. Сміття так приносить. І деякі будинки може затопити. От цю сторону затоплює будинки. А сміття дуже багато. Вся річка була у пляшках. Велика вода і справді весною наробила біди на Виноградівщині. Люди зазначають, що більша частина регіону живе з вирощування фруктів та овочів у теплицях. А через минулий паводок, який залив поля, селяни залишилися без врожаю. Але річка Боржава, то є річка, то є стихія, вона виливає. Вона коли хоче, тоді виливає. І зараз вилила. То зараз нічого, зараз вже люди теплиці позахарювали. Але коли навесні, ви розумієте як, люди гроші вкладають. Всі роблять сім'ями. У нас в селі почти ніхто на роботі не робить. Всі сім'ями роблять. Але коли ввечері ляжуть, а ранком стануть, і все пішло прахом. Що основним заробітком в нашому селі є вирощування помідорів та інших овочевих культур. А після цього паводку, який стався на нашій річці Боржава, затопило дуже багато земель. Варто сподіватися, що принаймні цього року підтоплень уже не буде. Однак стихія гарантії не дає.